Надалі поговоримо про епідеміологічну і гуманітарну ситуацію у підтоплених районах півдня України. До ефіру марафону приєднується Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Пані Марія, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю вас. Через підрив росіянами Каховської ГЕС можливі спалах інфекційних захворювань, принаймні про це попереджали медпрацівники. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація у постраждалих регіонах і, власне, особливо на Херсонщині? Справді зараз ризик спалаху інфекційних захворювань є один із основних. Поряд із тим, ситуація на сьогодні є контрольованою. Насправді організовано постійні точки моніторингу і контролю якості питної води, і також контролю поверхневих вод. Тому ця ситуація знаходиться під постійним контролем. І як було озвучено, ми бачимо певні ризики щодо можливих спалахів на території окремих областей, оскільки погіршується якість води. Тому, власне, просимо мешканців Херсонської, Одеської, Миколаївської областей, власне, тимчасово не купатися у водоймах і обов'язково не використовувати рибу, яка є мертвою, тому що може мати негативні наслідки. Тому це дуже важливо дослуховуватись до тих порад, що озвучують зі сторони Міністерства охорони здоров'я. Так само на стороні центрів контролю профілактики хвороб організовані групи реагування для того, аби спостерігати ситуацію. Відповідно, наша сфера охорони здоров'я вже і під час пандемії COVID-19 і воєнного стану навчилась реагувати оперативно на виклики, які ми маємо, в тому числі і для забезпечення надання медичної допомоги. На сьогодні також у нас є організовані евакуаційні команди, бригади швидкої допомоги, які чергують в містах, куди приїжджають постраждалі. Тобто система повністю реагує на ті виклики, які ми маємо сьогодні. Скажіть, а у цих груп реагування взагалі фахівців вистачає для моніторингу якості води, для моніторингу епідеміологічної ситуації? Так, на сьогодні фахівців вистачає. Власне, таку потребу покриває центр контролю профілактики хвороб. Вони сьогодні працюють у всіх регіонах нашої країни. Поряд із тим, ми маємо певний кадровий дефіцит саме лікарів окремих спеціальностей і медичних сестер на території Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей. Саме тому ми зараз організовуємо централізовані відрядження наших колег-медичних працівників з інших регіонів. Власне, такі відрядження були анонсовані Міністерством охорони здоров'я для того, щоб залучити і колег з західних регіонів допомогу посилення кадрової спроможності наших медичних закладів, які знаходяться ближче до фронту, які зараз постраждали внаслідок терористичного акту Росії. Маємо уже десятки медичних працівників, які добровільно виявили бажання, і з наступного тижня будемо організовувати такі відрядження мобільних команд для підсилення наших медичних працівників, що зараз там знаходяться. Чи використовують зараз люди бактерицидні таблетки, засоби для знезараження питної води? І чи забезпечені ними місцеві мешканці? Власне, від початку цього акту ми моніторимо постійно гуманітарну ситуацію. З нашої сторони, в тому числі за допомогою міжнародних партнерів, було направлено вже більше 100 палет гуманітарної допомоги. Це є і лікарські засоби, і медичні вироби, і засоби дезінфекції, захисні костюми, окуляри. Тобто все те, що зараз потрібно для медичної сфери, як реагування на нинішню ситуацію. В тому числі і таблетки для знезараження води. Але насправді досить добре організована і подача чистої питної води через органи місцевого самоврядування, через сільської адміністрації. Тож зараз ми не бачимо критичних потреби використовувати саме таблетки до дезінфекції води. Якщо немає подачі чистої води, тоді такі таблетки можна використовувати. Власне, вони є передані і є, знаходяться на території цих областей. Ми знаємо, що зараз до Херсонщини їде багато вантажівок з гуманітарною допомогою, і, зокрема, і з медикаментами. Які зараз ліки потрібні найбільше в регіоні? Власне, все, що було критично потрібно, централізовано зі сторони міністерства, з наших складів, запасів, ми передали на ці території. Це є ліки першої необхідності, це є, наприклад, сорбенти, це є засоби дезінфекції, захисні костюми. Власне, ці всі вантажі були передані, також були розгорнуті додаткові ліжка. До Херсонської області були доставлені і функціональні ліжка, щоб забезпечити роботу обласної інфекційної лікарні. Наступного тижня також планується додаткові вантажі, які будуть
доставлені для того, щоб робота була безперебійною. На території Херсонської, Миколаївської областей через підрив Каховської ГЕС зараз загалом залишаються підтопленими приблизно півсотні населених пунктів. Розкажіть, будь ласка, як там працюють лікарні у цих районах? Куди доправляють постраждалих? Чи є з цим якісь проблеми? Власне, в Херсонській області, якщо ми говоримо про правобережжя, то наші заклади залишаються працювати. Ні один медичний заклад не зупинив свою роботу. Наприклад, працює 20 закладів, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Звісно, якщо ми говоримо про тимчасово окуповану територію, тобто лівий берег, то доступу, на жаль, у нас немає для того, аби розуміти повноцінно, яка там ситуація. Є точкові контакти із нашими медичними закладами, але ми розуміємо, що ситуація там складна. Тож вкотре закликаємо усіма можливими способами, в тому числі міжнародні організації, реагувати на цю гуманітарну ситуацію, що склалася. Пані Марія, дякую, що приділили нам час. Нагадую, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.